Легко тобі бути дитиною? А чому? Не дуже. А? Не дуже? А чому? Чому легко і чому не дуже? Легко, тому що можеш бігати. Коли дорослий вже з цим трошки тяжче. Да, вже такі все, я вже дорослий. Важко, тому що треба ходити в школу. Ходити в школу – це важко, так? Да? Треба така школа, щоб ходити... Щоб туди не ходити.